спасибо партии регионов за наше счастливое детство. Вас вітає Любець Козацький. Гетьману, який був одним з найбагатших можновладців свого часу. За легендою, незадовго до смерті Полуботок, неначе передбачаючи свою долю, переправив до Англії значну частину коштів золотом. Іншу частину скарбів обачливий гетьман заховав у надійних місцях. Серед них дослідники називають Любич. Підтвердженням чому слугує і місцева легенда про те, як очевидці бачили, що валка з майном гетьмана в'їхала до міста, але назад не повернулася. Павло Полуботок знайшов собі сили і мужність постати на захист традиційних прав та вольностей. Він залишив нам у спадок свою любов до батьківщини. Побачити кам'яницю Павла Полуботка відновлену. Видатний церковний діяч, основоположник чернецтва в Україні Руси, преподобний Антоній Кочерський, народився близько 983 року в Любочі. Мальовнича сіверська земля, безкраї, замріяні, чарівні простори,
ще змалечку пробудили в його дитячій душі враження до незбагненних таїн життя. Ще в зовсім молодому віці Антипа, саме таке ім'я дали йому від народження, зачувши про чернече життя, викопав собі печеру, біля якої ми зараз знаходимося. В ній він гартував волю, готувався здійснювати духовні подвиги. За легендою, преподобний Антоній передбачив долю самого Любича, прорікши, що місто в найближчі тисячу років не буде мати великого розвитку. Але в ньому ніколи не буде ні мору, ні голоду, і воно не зазнає занепаду. О, Господи, явися нам, благослови гряди, во ім'я Господнє. По Христі Ісусі, Господі нашим. Почесне право відкриття печери преподобного Антонія надається голові обласної державної адміністрації Володимиру Миколаївичу Хоменко, народному депутату України Чечетову Михайлу Васильовичу, першому заступникові голови обласної ради Івану Івановичу Коробці та керуючому Чернігівської єпархії Української православної церкви архієпископу Чернігівському і Новгородцівському Амвросію. Інвестори. І ми сьогодні побачили, що після тої руїн, які є на історичних фотографіях і згадуваннях, те, що ми сьогодні маємо. І сьогодні тут практично на 99% ми низько кланяємося Святославу Миколаївичу тим бізнесменам, які відкликнулись не ради показухи, щоб говорити, хто ні, а просто по-другому не могли поступити. Запорожця мотор, дивись, копір. Копір 20 літрів. Спасибо партії регіону за наше щасливе дитинство. Thank you.
стіни. Відбувається напередодні 21-ї річниці незалежності України з нагоди 80-ї річниці Чернігівської області, 210-ї річниці Чернігівської губернії. В легендарній історії Любича відзеркалюється історія нашої батьківщини. Народився він у самому серці давньої Русі, на берегах могутнього Дніпра Славути. Міцніша у мужності серед ратної слави княжих дружин та козацьких походів, набирав вправності і майстерності у ремеслах, мудрішав серед пожеж і руїн. Та крізь лихоліття часу зберегла його для нащадків свята сила цієї землі і пророчі слова молитви преподобного Антонія. Слава роду нашому! Слава землі Чернігівській! Древньому Любачу! Люб, засновник Любача! Його сестра Малуша, мати князя Володимира Великого, хрестителя Русі. Сьомим списку святих на Русі записано ім'я любичанина, засновника чернецтва на Русі, преподобного Антонія Печерського. Куликовської битви, монах-схибник, любецький боярин Андрій Ослябя. Князь Володимир Мономах, засновник Любецького замку та князі Любецького з'їзду 1097 року, на якому вперше пролунав заклик до припинення чвар і міжусобиць на землях Київської Русі. Вітайте, Любач Козацький! З 1648 по 1786 рік Любач – славне сотенне місто Чернігівського полку. Володарями маєтностей в Любачі були гетьмани України Іван Мазепа та Павло Полуботок. За легендою, скарб Полуботка і досі переховується десь тут, у Любачі. З 18 століття Любач належав родині поміщиків Мілорадовичів. Граф Григорій Мілорадович був відомим громадським діячем та істориком, який вперше описав історію Любача і заняття його жителів. Адже з давніх часів і до сьогодення славиться земля Любацька своїми майстрами та ремісниками. Стародавній Любач – також місто-порт, місто рибалок та славних корабелів. Зустрічайте на нашому параді Любецький столітній човен Довбанку. Зустрічайте тих, хто в наш час відроджує славні традиції предків. Чернігівська міська громадська організація «Стрілецький клуб «Симір», керівник Валерій Дикаренко. Чернігівська міська громадська організація «Клуб історичної реконструкції «Гульбище», керівник Іван Кіприч. Та учасники лучних клубів та клубів історичної реконструкції з інших міст України. Ми горді за древній Любич, за наш Чернігівський край, за нашу батьківщину. Адже корені їх величної історії сягають могутньої Київської Русі. І нехай святі обереги і мудрі традиції предків благословляють шлях України у майбутнє. На відкритому фестивалі традиційної слов'янської культури та бойових єдиноборств «Київська Русь»
академічний народний український хор, головний балетмейстер Людмила Джим, художній керівник, заслужений діяч мистецтв України Володимир Коцур. Зустрічайте творчі колективи міста Чернігова. Хоч тандем на гареті у складі Ольги Кисельової та Кристини Коцюри. Ансамбль гуслярів «Чернігівська веселка» обласної школи мистецтв при музичному училищі Ленка Ревоцького, керівник Любов Пінчук. Школа танців «Евет», керівник Вікторія Ярошенко. Зустрічайте колективи Чернігівської області, народний аматорський фольклорно-автентичний колектив «Берегиня» села Козацьке Бобровицького району, керівник Любов Романенко. Фольклорний колектив Дроздовицького сільського будинку культури Городнянського району. Народний аматорський хоровий колектив Хмільницького сільського будинку культури і Чернігівського району. Народний аматорський фольклорний колектив Криниці Сосницького районного будинку культури. Керівник, заслужений працівник культури України Яна Кузьменко. Фольклорний колектив Вербиченка у Біжицького сільського будинку культури. А наймолодших глядачів фестивалю вітають великі ляльки та актори Чернігівського обласного театру «Ляльок» імені Довженка. Вітайте наших гостей з міста Славутич, ансамбль «Пой душа», ансамбль гуслярів Чернігівської обласної школи мистецтв. Не перевелись смушні козаки з Витяжці в наш час. Вітайте! Культурно-патріотичний кінний клуб «Козацький дуб», місто Чернігів, керівник Євген Крудов. Федерація стрільби з лука України, Чернігівський обласний осередок. Кажеться, що Олега конь бачив по пути. Поднять мишень! Да. Пальцем держать. Вот это.
знаете, мне не получилось. Так, еще раз. Случается. Вот так, да. Локоть вот так. Еще. Оттягивай, еще. Отпускай. А что отпускать? Разжимай пальцы. Пальцы разжимайте. Разожми пальцы, да. О! Скажите, а есть ли жизнь на Марсе? Конечно. А вы как хотите вообще? Конечно, есть. Чтобы была или не было? Так я же хочу узнать, есть или нет. Слетайте. Есть, есть. Мы там были. Логично. Ой!
бой! На фестивальной сцене Ганна Ткаченко. Я чула спів у лісах, зозуля кувала.
місячна, зоря на ясна, вийдемо хоч поки збирай. Вийди, кохана, на цею зморана, хоч на пиви. Театр вогню!